Це не мій масштаб, я можу більше. Забудький жіночий фронт нашого 86-го батальйону. 19 днів. Моя 74-річна мама, вона готувала величезні борщі. Його продали за 101 тисячу. Ну ви очікували? Ні! Квіти тобі не відправляю. Відправляю тобі тепловізор. Це було мега потужно. Слава Україні! Героям слава! Аля Возняк, більше адвокатка чи більше волонтерка? От у сприйнятті самої себе. Після 24 лютого, напевно, більше волонтерка, ніж адвокат. А люди звертаються більше за допомогою адвокатською чи волонтерською от після 24 лютого? Ні, напевно, однаково. Чоловік пішов на війну, а ви у волонтерство. Це так? Так. І вдячна була б, якби пригадали оті перші дні. Як приймалися ці рішення? Наскільки вони були складними і чи могло бути по-іншому? Я пам'ятаю той день, 24 лютого 22-го року, о 6-й годині ранку, був дзвінок чоловіку. Я ще так з просоння запитала, хто це так рано. Виявилося, що це телефонував старший син чоловіка. Він якраз проїжджав цей момент Старкон, коли почалися обстріли. І Діма поклав трубку і каже: «Вставай, війна почалась». Я і зараз прям моторошно це згадувати. Я не зрозуміла, кажу: «Про що ти?» Він так: «Війна, Аль». Він спустився вниз. Я швиденько збігла за ним, включили новини і транслювали початок війни. Я пам'ятаю, що я не могла стриматись, я все плакала. Написала своїм одногрупникам, я вчилася в Саратовській державній академії права, написала своїм одногрупникам: «Ви на нас напали». Хтось з моїх одногрупників намагався написати: «Аль, ти, напевно, не так все зрозуміло». Одна з моїх одногрупниць написала: «Що ти дивуєшся? Ми повертаємо наші кордони». Все. Ну, я вийшла з цієї групи, я зрозуміла, що мені нема про що говорити з цими людьми. Мені телефонували мої рідні. Фактично вся моя рідня по маминій лінії, вони всі живуть в Росії. Це Москва, Саратов, Калінінград. Вони почали мені телефонувати, що приїжджаю в Росію. Я кажу: «Люди, ну ви що не розумієте? Куди я поїду? Ви на нас напали, я до вас поїду». Ну, ще розмова безпредметна. Діма подивився на мене, каже: «Ти готова? Ти хочеш поїхати кудись за кордон?» Я кажу: «Ні, Дім, ну, в мене занадто великий чемодан». Ну, не в буквальному сенсі. В буквальному, так. Да. Ну, старі батьки, вже, які точно дорогу не осилять. Ні. Каже: «Тоді я поїхав». А певно, за декілька днів до цього Дмитро прийшов і каже: «Я був в воєнкоматі, уклав контракт з теробороною». Я ж так на нього подивилася, думаю: «Боже, чим би дитя не тішилось?» Я кажу: «Дім, ну, для чого?» Каже: «Бо буде війна». Я не вірила. Ну, тобто я подумала: «Та, що там?» Тому він 24-го зібрався і поїхав. Він же в той період був на пенсії, так? Да. І він має спеціальне звання полковника? Полковником. А пішов у тероборону рядовим. І рядовим. У нього сьогодні, до речі, день народження, йому 55 років. О, передасте вітання. От, він настільки шикарний менеджер-організатор, тому що людина, яка вміла досить ефективно керувати такою установою, як колонія. Виправної колонії. Для мене це маленька держава. Я йому, до речі, і пропонувала сама і казала, що можливо ми там щось зробимо, там якісь щось, документ якийсь здамо, щоб в тебе було звання. Каже: «На що воно мені?» Ну, тобто воно не потрібно, тобто немає в нього тих амбіцій, щоб мати якесь офіцерське звання. Він там, тому що він там, і він робить те, що він вважає, має робити справжній чоловік. Алю, а траплялись такі ситуації, коли до вас за адвокатською допомогою, скоріше порадою, зверталися люди, які хотіли би уникнути мобілізації? Так.
Зверталися і дуже багато, і чесно, коли вони мені починали розповідати, що робити, я слухала і казала, ви вибачте, ви чекаєте поради, а я дружина людини, яка там, сестра брата, який там, я не можу вам дати поради. Я можу, якщо ви скажете, що ви йдете на війну, я допоможу вам купити каску, бронежилет, але як уникнути цього, це не до мене. Пригадалося, у той перший період повномасштабної війни тут біля вашого офісу збиралось багато жінок. З того, що я бачила, вони не приносили допомогу, і якщо приходили за допомогою, то за якоюсь іншою. Це був такий жіночий фронт нашого 86-го батальйону. Тому що фактично, хто б мені що не розказував, наш батальйон тероборона, туди пішли справжні чоловіки, справжні захисники. Вони йшли добровільно, але вони йшли всі за розумінням того, що вони, ніхто ж не знав, що буде. Вони всі йшли захищати свою територію. Так вона так і називається – територіальна оборона. Тому, більше того, ніхто не читав закону про територіальну оборону, да, на той момент. В законі чітко прописано, що хлопці з територіальної оборони можуть бути в зоні бойових дій там за наказом головнокомандуючого. Коли прийшли жінки, причому більше того, знову ж кажу, щоб мені ніхто не казав, ніхто з них не йшов за зарплатою. Тобто, коли вони всі туди йшли, ні в кого не було розуміння, що це буде. В подальшому, коли я випадково натрапила на паспорт свого чоловіка, я побачила в нього довідку. В ній було зазначено, що він мобілізований, відповідно до указу президента, у званні рядового. А вони, дуже багато хлопців, навіть не було в них розуміння, в якому статусі вони. Чи це тероборона, чи це... Да, тероборона, вона в складі ЗСУ. Але я кажу, що на той момент ні в кого не було цього чіткого розуміння. І вони були тут до 11 квітня. І в дуже багатьох не було відповідних навчань. От не було. Хтось, звичайно, навчався. Можливо, десь в журналах зазначали, що вони навчаються. Але як такових навчань не було. Їх 11 квітня зібрали, всіх погрузили і відправили. В якому напрямку? Не було зрозуміло нікому. Я, чесно, дружина справжнього військового, я ніколи і не задавала таких питань тому. Але багато жінок задавали. Тому, коли виявилося, що наші чоловіки по документам в одному місці, а насправді вони фактично от прям в зоні оцих прям активних бойових дій, звичайно, деякі чоловіки телефонували жінкам, там жінки починали піднімати якийсь кіпіш. Тоді було багато звернень з моєї сторони. На той момент мені прийшлося обійти всі кабінети. На сьогоднішній день вже я чітко знаю, що єдиною формою спілкування між там солдатом, військовим і його командуванням – це тільки рапорта. Ну, тобто, що б там дружини не писали, немає по великому значенню ніякого значення. Виключно єдина форма – це рапорта. Тому... Алю, а коли і на якому етапі вам вдалося вже щось з'ясувати і добитись? Ну, напевно, десь через місяць нам вдалося з'ясувати і добитись, і все-таки їх трохи, трохи відсунули від таких небезпечних, тому що небезпечних позицій. Ну, ви домагалися, щоб їх відсунули із тих небезпечних, тому що ви знали, що вони не були навчені. Що в них не було цієї бойової злагодженості. Угу. Коли вже вони там були півроку вже, і коли знову приходили якісь жінки і просили щось писати, я вже казала, дівчатки, ну реально, вони вже півроку там. Ну, про що ми можемо говорити, якщо вони вже півроку там, в них немає бойової злагодженості? Та вже є. Тому на травень місяць, хоча в травні місяці, звісно, в нашому батальйоні було дуже багато втрат. От на травень місяць це вже було на мене, вже було не актуально це писати, тому що вже там трохи погодше. Це все відбувалося на місці, і навчання, і злагодження. Так, так, так. Алю, а коли відбувся отакий перший збір волонтерський на щось таке найбільш суттєве? Я вже не пам'ятаю. 25 числа
Я поїхала, навіть прям Фейсбук нагадує ці сторіси, поїхала в кінотеатр Шевченка, там був рух, перебирали одяг. Я, напевно, години дві перебирала той одяг, а потім зрозуміла, що ну, це не мій масштаб, я можу більше. До мене зателефонувала наша голова ради адвокатів Хмельницької області Наталія Андріївна Вагіна, запитала, чи зможу я координувати, що почався рух адвокатів, суддів, прокурорів, які зі Сходу їхали на Захід, чи можу я допомагати у розселенні людей хоча б там, на ніч. Я кажу, так, звичайно. І це почалися ну, нескінченні дзвінки. Мені телефонували, там люди телефонували, що вони тільки виїхали з Києва, чи вони там вже під'їжджають до Вінниці. І я просила всіх, ну, багатьох своїх колег, сусідів, подруг, щоб вони фактично кожен день, це було ну, по 50 чоловік, розсіляла. Якщо не могла знайти нікого, я пропонувала свій дім. Але так дивно було, коли ну, пропонувала свій дім, я казала, що це в селі. От чомусь от у людей зі Сходу село, ну, напевно, з якоюсь там ізбушкою, не знаю, асоціація така. Вони якби там не відмовлялися, але ті, хто погоджувалися, вони дійсно були приємно вражені. Пам'ятаю, була ситуація, коли приїхала сім'я з Кривого Рогу, моя колега-адвокат з двома хлопчиками і зі своїм батьком. І коли ці маленькі хлопці зайшли до нас в будинок, вони такі, о, це що, село? То для них це був такий прям подив. І чітко пам'ятаю, тому що я вела прям от, рахунок днів, 19-й день війни, ми сидимо за столом, і мій брат каже, сьогодні вперше нас ніхто не ночує. Тобто 19 днів, кожен день. Моя 74-річна мама, вона готувала величезні борщі, величезні кастрюлі, тому що постійно потрібно було людей годувати. Перший такий прям масштабний, напевно, це були тепловізори, але було прийнято рішення, ви теж знаєте, з цими тепловізорами така ситуація, безумовно, тепловізори купуються і відправляються. Але от якщо там, я купила, я відправила своєму чоловікові, він в користуванні в мого чоловіка. Ну, тобто ніби інші вже до нього не мають якби, діла, але ж не всі можуть це зробити. Тому за ініціативою моєї колеги Оксани Каденко, вона це, в общем, зрозуміла, було прийнято рішення купити тепловізори загального користування. От, типу, щоб вони прям були на балансі у батальйону, саме для нашого батальйону. І дуже швидко ми зібрали, причому ми збирали на 10 тепловізорів, але коли вже не збиралася сума, ми купили їх менше, ми купили їх 6, але за рахунок того, що ми купили більш потужні, дорожчі. От, 6 тепловізорів, вони досить швидко, кажу, що сума досить швидко назбиралася. Ну і далі ви вийшли за межі вже допомоги тільки цьому батальйону. Так. До вас почали звертатися? Почали звертатися з інших підрозділів. Сама така, напевно, ну для мене сама така яскрава подія була, коли мені зателефонувала Вікторія Нагорна. Добрий день, Алі, я Віка Нагорна, донька олімпійського чемпіона Сергія Нагорного. Мій батько вирішив продати свої золоті медалі, щоб купити квадрокоптери для мого брата. Чесно скажу, що я вимушена була відкрити Google, подивитись, хто такий Сергій Нагорний, подивитись, що дійсно він в 76-му році став олімпійським чемпіоном. Вікторія каже, мені сказали, що тільки ви можете допомогти. Думаю, напевно, не тільки я, але кажу, я щось придумаю. Я написала пост в Фейсбуці, він дуже швидко розійшовся, і буквально за пару днів було зібрано 100 тисяч. І тут мені знову телефонує Віка і каже, ти навіть не уявляєш, що сталося. Я кажу, що другий квадрокоптер дарує військова адміністрація. Це було так, ну це було мега потужно. Ну для мене це був просто, ну такий от, хтось сказав,
ти прям виходиш на рівень притули, коли він збирає на щось одне, виходить, щось більше. А от нещодавній такий збір був на бус для волонтерської організації, да, до якого ви долучилися. І от звертаю увагу, що вже не вперше ви не просто оголошуєте збір, а ніби такі змагання за приз. Я ж розумію, ну ми всі розуміємо, що ніхто, навіть ну скидаючи гроші, не думає про те, що він там це виграє. Але для мене це прям як згадка про те, що от я там збирав от на то-то, да, там, чи я. І просто люди почали зносити. Одна з картин, коли ми збирали фактично в ту ніч, коли загинув наш друг, хоча він став мені другом вже ну, у війну, бо я його до цього не знала, чемпіон, кам'янчанин Костя Агапов, він загинув і мені тоді написав також мій колега і друг Артем Шпак, що Костя загинув. А ми тоді збирали не як квадрик для Кості. Я всю ніч проплакала, тому що за все своє життя я не була стільки разів на похоронах, скільки я була за цей рік. Але багатьох з тих, до кого я ходила на похорон, я не знала особисто. Це була моя вдячність і пошана, але особисто я їх не знала. А Костя – це вже була людина, яку я ну, знала особисто, там, торкалась його. Моя одна з клієнток, якій 84 роки, з Красілова, вона в'язала шкарпетки, дуже багато шкарпеток нав'язала. І Костя був поранений, проїжджав. І я йому винесла ті шкарпетки, подарувала. І це було дуже важко. І я... знову ж навіть не пам'ятаю, на що я збирала. І на лот була виставлена картина також моєї подруги, яка сестра її вишила, дві величезних картин. Я вишиваю, я знаю, яка ця праця неймовірна, тому що картини були такі величезні, як, ну, от як напевно, як половина прапора, де мати з дитиною. І коли Артем побачив, що я написала про Костю, написала в цьому пості про Костю, і Артем одразу ж також кинув велику суму грошей, і цю картину виграв Артем. Днями відбувся аукціон, який ви анонсували як один з найбільших у Хмельницькому, так. І там були вже іншого порядку лоти. Знаю, що збирали на 25 дронів. Так, з осені минулого року. Я стала членом благодійного штабу 4.5.0. В рамках штабу величезний проєкт діє на купівлю саме дронів камікадзе для підрозділу «Крила» при головному управлінні контррозвідки. І ми постійно якби, збираємо на це десь там паралельно гроші там, з інших сфер діяльності. Насправді зібралося таких 16 ідейних людей, які 2 місяці працювали над цим аукціоном. Ніхто не розумів, як це має відбутися. Да? Ну, всі так приблизно по кіно розуміють, як це має бути. Ну, починалося з того, що збиралися лоти. Один з таких найпотужніших лотів був, це була пляшка шампанського з Артемівського заводу. Ну, ми так ми її презюмували, що це остання фактично пляшка, тому що вже склади розбиті, вони на сьогоднішній день ще не наша територія. І хлопці, які нам передали, це вони також розвідчики, вони прям ну, винесли цю одну пляшечку. В результаті торгів, які лоти вийшли найдорожчими? Найдорожчим вийшов прапор від пташки. Від пташки. Да. Його продали за 101 тисячу. Ну, ви очікували? Ні! Боже, я зараз згадую, от наші ці от, наради координаційні згадую, тому що хлопці не вірили в те, що це взагалі можливо. І я їм розказувала одну з історій своєї мами. Моя мама дуже любить Арсена Мірзаяна. І я купила їй там білети на концерт. І вона туди пішла, значить, мені на другий день моя колега розповідає, каже, Аль, твоя мама така молодець, вона там подарки подарила Мерзаяну, вона там на сцені з ним танцювала. А потім теж був аукціон, вона купила диски за 4 тисячі гривень. Я кажу, моя мама? Ні, ви помиляєтесь. Каже, ні, я прям телефоную, вона мені цього не розповідала. Кажу, мам,
ти що, купила диски за 4 тисячі? Він так, да. А що? Я кажу, та ні, нічого. Я кажу, і що, з тобою були такі гроші? Да. А що? А я така, а прапор за 10 ти не хочеш? Тобто, я кажу, та я без наїзду, я просто, ну, шокована. От, і я розповідаю цю історію, я кажу, тому люди, давайте не будемо, ну, от, за когось щось вирішувати. Ми запрошуємо. Ми робили ж реєстрацію попередню, і ми її не просто так просили. Ми просили, щоб у нас було розуміння, скільки ж людей прийде, скільки там тих бутербродів потрібно замовити. Скільки ж прийшло? Прийшло понад 100 чоловік. Яку ви собі мету, ну, в сумі ставили і наскільки близькі до неї виявилися? Ми хотіли зібрати 100 тисяч. От реально наш, типу, от, якби, хоча б 100 тисяч. А так вийшло, що один лот коштував. А так вийшло, так, що один лот коштував. А загалом скільки зібрали? Загалом ми зібрали понад 600 тисяч. Ми ще немає повного підрахунку, але лише лотів було продано на 530 тисяч. Знаю, що серед лотів була ще казка з цікавою історією. Так, да, це була дуже цікава казка. В цій казці прадід хлопця Максима, до речі, навіть не знаю, як його прізвище. Знаєш, тільки Максим звати. Казка цього хлопця Максима. Прадід дійшов до Берліна. І коли в перші дні Максим вдягнув цю каску і пішов на війну. І до мене звернулася мама хлопця з проханням допомогти придбати, бо ж не було ж тоді нічого фактично, допомогти придбати каски. Ці такі вже сучасні ківаровські каски. Вони такі, скажімо, дороговартісні. Я, мені здається, навіть трохи збирала грошей, трохи своїх дала. І коли мені вже привезли каску, я їй передала, і буквально через декілька днів вона принесла мені цю. От, якби, як символ, як там нагадування. І вона лежала в нас в офісі. І коли от виникла ідея з аукціоном, я вирішила її передати на аукціон. Єдине, що наші майстри її розмалювали в самчиківському розписі, і її продали за 15 тисяч. А ви претендували на якийсь слот? Так, да, я йшла з певною сумою також грошей. Я дуже хотіла прикраси, яка була створена Дар'єю Соколовською, мамою проєкту «Вільна». Це прикраси, які зроблені з куль. Вони їх плавлять і роблять прикраси. І я хотіла цю прикрасу, бо вона, ну, для мене вона з такою величезною енергетикою, причому от саме з тим посилом, який от саме Дар'я і відправляє, що ми здатні перетворити зброю в щось гарне і мирне. Я прям її дуже хотіла, я за нею намагалася боротися, але вона була куплена Мар'яною Овчарук, лідером жінки в бізнесі, за 30 тисяч. От. Потім я ще боролася, я також боролася, до речі, за книгу Лілі Іваневич, але відпустила. Вона була придбана, ще не помиляюсь, за 14 чи за 17 тисяч гривень. І я дуже хотіла ще, дві хустки були українського бренду з дивовижним орнаментом. Прям і... І я за неї боролася до 20 тисяч, але в подальшому, да, її викупила інша дівчина. То що, вам нічого не дісталося? Злотів ні, на жаль, злотів ні, але до мене підійшла, до речі, підійшла до мене власниця і от творець хусток і каже: «Аля, насправді ваша хустка інша, ваша хустка Берегиня. От я прям вам раджу, я її, де у вас є?» Вона каже: «Є». Я її придбала. Це хустка Берегиня, от вона. І вона прям, ну, вона прям реально моя. Вона прям моя. Я витратила гроші, які планувала витратити, насправді. Тому що в нас вже був стіл, на якому можна було придбати інші, ну, різні вироби. У нас стіл був просто заставлений всім цим, і все це можна було придбати. Моя доня побачила, там була футболка, намальована дівчиною, не пам'ятаю, як звати дівчину, але ручної роботи. Я волонтерка.
І моя Аріна підійшла і каже: «Мамо, можна я її куплю для тебе?» Бо це ж ніби про неї, бо ж вона у вас теж маленька волонтерка. Да. «Можна я куплю її для тебе?» Кажу: «Можна». Першою вона вчора її вдома приміряла саме вона цю футболку. І така каже: «Обережно носи, щоб я ще змогла поносити». Я кажу: «Добре». Ви зауважили, що ви чули, що ця хустка така прям ваша. А скажіть, чи були якісь справи чи речі, які ви вважали от необхідними в вашому житті, от такими прям дуже вашими, але от після повномасштабного вторгнення ви зрозуміли, що це не ваше? Ви чогось відмовилися от категорично в вашому житті? Ну, від певної категорії справ я відмовилась. Якщо раніше я бралася, і люби Боже правду, це, скажімо, достатньо непогана категорія справ в плані заробити грошей, керування в нетверезому стані або відмова від проходження на стан сп'яніння, я відмовилась від цих справ. Як це? У війну сідати за кермо ще й п'яним? Наражати на небезпеку не тільки себе, а й інших. От від цього я відмовилась. Дуже довгий час я не вишивала. Для мене це було дуже... Я почала вишивати, напевно, десь, можливо, місяці 3-4 назад. Тому що я отримую задоволення від вишивання, відвлікаюся для мене. Чому багато ж картин, які я вишиваю, я всі дарю фактично. Моя мама завжди питає: «Боже, ти ж стільки часу витрачаєш, потім береш і даруєш». Кажу: «Нічого, мене не буде, картини будуть». Ну, така в мене якби філософія в цьому. І я, напевно, перестала спілкуватися з дуже величезною кількістю людей. От люди з мого життя пішли. Але натомість прийшли? Прийшли. Прийшли набагато більше, ніж пішли. Причому я навіть ніколи не думала, що ця людина от така. От знаєте, ніби от як цибулинки. От ці люди як цибулинки. От спала шелуха. Яка для мене була шелухою, я побачила справжніх людей. Тому, багато людей пішло, але дуже багато прийшло. Алю, а яка емоція впродовж цього року для вас була такою найсильнішою? Коли в мій день народження мені зателефонував мій друг і каже: «Квіти тобі не відправляю, відправляю тобі тепловізор». Я... плакала. Я плакала в машині, тому що думаю, що ж це за час такий, коли я радію тепловізору набагато більше, ніж будь-якому іншому подарунку. Причому буквально за декілька днів до цього мені зателефонував мій брат. До речі, мені дуже соромно. І я вважаю, що в тому, що сталася війна, ми винні, багато хто з нас винен сам, тому що з 14-го року в нас триває війна. А для мене вона наступила лише 22-му. І ви готові в цьому зізнатися? Звичайно. Мій брат з 15-го року на війні. Але я жодного разу за цих 7 років його не спитала: «Можливо, тобі щось потрібно?» І мені за це дуже прикро. Тобто ми жили, ніби це нас не стосувалося. От ніби вона десь там. Тому те, що прийшла до нас війна, вина кожного з нас, хто жив таким от чином. І я зателефонувала брату і кажу: «Руслан, є тепловізор, я тобі його відправлю». На що він мені сказав, що це найкраща новина з початку війни. Тобто я розумію, наскільки їм був необхідний цей тепловізор. А ще певна емоція, яка була пов'язана з моєю донькою, коли в той день, коли Дмитра відправляли, в ніч перед від'їздом їх відпустили додому переночувати. І він прийшов, і Аріна дуже зраділа його бачити, і вона, почала в пакет збирати якісь речі. І Дмитро питає: «Арінка, що ти робиш?» А вона каже: «Іграшки збираю, завтра піду продавати». А він каже: «Куди підеш?» «На вулицю. Встану біля маминого офісу, щоб не страшно було». «Ти на що? Гроші потрібні». «На що? На військових». І Дмитро не дасть мені збрехати, що це саме її був такий, не моє, щоб я їй казала, а це її такий посил був. Да. І тут вона така щось задумалась, каже:
Так, але ж в мене ж тільки дівчачі іграшки, в мене ж немає хлопчикових. І вона бере мій телефон і пише моїй подрузі, мамі своїх однокласників, вона з ними дружить, двойняш Максим і Захар, і вона пише, прям текст в мене є цей, смс, напише: «Наташа, привіт, це Аріна, завтра йду продавати іграшки, хочу, щоб Максим і Захаром пішли зі мною». І взяли свої іграшки. Ми вийшли під господарський суд. Дуже багато насправді людей ходили, і фактично вони за 2 години не зібрали 4 тисячі гривень. Цю ідею підтримали в класі, в нашому класі, і буквально там вже там через тиждень діти вийшли ще. Причому, коли Максима і Аріну питали, на що вони збирають, Максим казав: на зброю, а Аріна казала: на пасочки. І кожен раз в Аріни якась там народжувалася ідея, що щось робити. І ви підтримували? Звичайно, завжди. Алю, а от коли настане перемога, і коли не буде вже потреби у волонтерській допомозі, от оцей простір і цей вільний час, який з'явиться, чим будете заповнювати? Хотіла би сказати своєю родиною, але знаючи свій характер, впевнена, що коли закінчиться війна, почнуться інші проекти, потрібно буде відбудовувати країну. Тому абсолютно точно комусь все одно буде потрібна допомога. Що я, напевно, адвокат. Адвокат – це взагалі не мій вибір професії. Я ніколи не хотіла бути юристом, ніколи не хотіла. Несподівано, а ким хотіли? Хотіла бути журналістом. Да. Ну, ви ж не жалкуєте, напевно. Ні, я не жалкую, тому що адвокат – це захисник. Буду писати кандидатську. Ні! Я вирішила, що закінчиться війна, я напишу книгу «Замітки волонтера». Да. Саме тому я досить активно веду Фейсбук. Ще одна з причин, чому я пишу все, для того, щоб не забувати і все-таки написати такі от замітки волонтера. Ну, віримо, що якнайшвидшим часом ми їх прочитаємо. Дякую вам за розмову і насамперед за роботу, яку робите.